Якщо для когось милувати світом і вдихати аромат весняних дерев або квітів – задоволення, то для інших це повна катастрофа. Мова про алергіків, адже якраз настав час для загострення їхньої хронічної недуги. Алергія з'являється на різноманітні пилки. В першу чергу пилки дерев і пилки кущів. Коли імунна система організму помилково сприймає пилок як небезпечну речовину, вона починає виробляти антитіла. Вони атакують алергени, що призводить до вироблення гістаміну. Потрапляючи в кров, він провокує ознаки алергії. В першу чергу, коли ми говоримо про алергічні респіраторні прояви, має місце виражена закладеність носа, часте чихання не 2-3 рази, а до 20-30 разів, ну так банально кажучи. Наступне – це є свербіж слизової носа, свербіж слизової очей, це є виражений набряк, першіння хронічне в горлі, відсутність температурної реакції. Якщо ж температура все-таки присутня, то, скоріш за все, це можуть бути прояви застуди. Варто зазначити, що нині в пандемії коронавірусної інфекції маска захищає не лише від вірусів, але й від алергенів. Прикриваючи носові ходи і вуста маскою, ми зменшуємо попадання пилків. Тим більше, що пилки, вони набагато більші за розміром, ніж віруси. Та зустрітись з алергенами можна не лише на вулиці. Вдома алергікам можуть загрожувати пилові кліщі. Порохових кліщів є достатньо, їх багато, їх біля зараз 80 видів виділяють з цих кліщів. І вони, звичайно, алергізують організм і теж створюють відчуття закладеності носа, сльозотечіння. Ну, навіть затруднене дихання може бути. Можуть бути прояви шкірних різноманітних ушкоджень такого алергічного характеру. Коли є тепло і волого, то для них дуже комфортні умови. І можуть тоді загострюватися такі захворювання в людей, як алергічний рініт або бронхіальна астма. Тобто в кого ці захворювання спровоковані, скажімо, власне, кліщами, люди можуть мати в цей період загострення захворювань. Щоб позбутись алергенів, лікарі рекомендують частіше робити вологе прибирання та забрати пилозбірника, зокрема килими, іграшки та інші речі, на які може осідати пил. Є специфічна діагностика алергічних захворювань. Вона є така інвітро і інвіво. Тобто в пробірці ми можемо визначити, до чого людина має алергію. Або на шкірі можемо визначити, проводячи так звані прік-тести, що дає нам можливість чітко відрізнити алергічний характер нежиті чи інфекційний. Спершу лікування алергії буде лише симптоматичним. Зробити алергопроби можна буде лише після закінчення періоду цвітіння. В жовтні треба приходити на обстеження, не забути, тому що під час цвіту обстеження на алергію робити не можна. І, власне, в жовтні люди мають звертатися до нас на діагностику, а відповідно потім і на лікування алергенами. Якщо в період цвітіння вам доводиться перебувати на вулиці, то після повернення додому спеціалісти радять промити водою очі та ніс. А щоб алергія вам не надокучала, не забувайте перед кожним сезоном звертатися до алерголога, який допоможе уникнути неприємних симптомів.